проекти школи у нас зазвичай бувають виставки художніх робіт учнів. Дана виставка у нас, можна сказати, присвячена довільній темі. У виставці брали участь учні різних класів. Зазвичай у нас бувають виставки старших класів, чи молодших, чи в окремі групи, але або окремі теми. Ця виставка особлива тим, що учні можуть бачити свою роботу, наприклад, маленькі учні, поряд із старшокласниками, в яких роботи сильні. І, ну, я думаю, що це дасть їм наснаги, прикладу до того, чого потрібно прагнути. Є роботи на кумедні теми, хтось згадує свої пригоди влітку. Потім настрій, мені так сподобалась Зозулі Наталія, вона гарно передала вечір, ніч, можливо, свій настрій, і потім яскравий, сонячний день з птахами. Потім мрії, я так думаю, багато хто передав, тому що вже хтось мріє про весну, про літо, про вже відпочинок, тому що втомлюється і напруженість, звичайно, у наших дітей велика, адже вони відвідують загальноосвітню школу і нашу школу. Часу вони використовують на заняття, в нашій школі теж багато, вони втомлюються, одним словом. І центром нашої виставки цієї є саме роботи дві Артеменко Софійки. Її не можна обійти увагою ніяк, тому що вони роботи дуже вималювані, вони такі деталізовані. І ось робота коні, починала вона малювати їх, коли був День міста, і якщо сміляни пам'ятають, була виставка на роботу учнів нашої школи, і саме Софійка розпочинала малювати своїх коней, якраз даючи майстер-клас. Багато хто підходили, запитували, спостерігали, начебто звичайні фарби, звичайне полотно, собі начебто звичайна дівчинка, але праця і талант, і знову ж праця дають результати. Дану виставку підготувала чудова викладач, старший викладач нашої школи, високої кваліфікації викладач, спеціаліст Мадро Лариса Вікторівна. Її дуже люблять учні, вона любить працювати з ними, і її досвід великий, відразу відчутний в роботах.